Вдалої вам середи, а ми продовжуємо наш інформаційний ранок, тож приєднуйтеся до нас. Не смітити. У столиці встановлять 3000 нових контейнерів для сортування сміття. А ще планують відкрити декілька сортувальних ліній. Про це повідомив заступник голови КМДА Петро Пантілєєв. За його словами, перевізників зобов'яжуть сортувати зібране ними сміття та утилізувати те, що не підлягає переробці. Тож, як це позначиться на тарифах для киян? Далі пряма мова. Якщо говорити про формування плати або тарифу на, ну, фактично це вивезення сміття або зараз послуга з поводження з відходами, то при запровадженні переробки сучасної тариф повинен піднятися. Але ми переконані в тому, що виробники продукції в тарі і упаковці повинні теж нести консолідовану відповідальність. Є в Верховній Раді декілька законопроєктів з цього приводу, ми про це теж неодноразово говорили. І ми вважаємо, що треба визначатися з цим питанням. От. Є там певні спори, певні лобіювання, але ми переконані в тому, що повинні нести консолідовану відповідальність в той чи інший спосіб. Треба визначитися, знайти компроміс. Але виробники такої продукції обов'язково це повинні робити. І тоді не буде такого стрімкого зростання тарифів при запровадженні сміттєпереробних комплексів. На південному мостовому переході у столиці 13 червня від 14 години буде обмежено рух транспорту. Пов'язано це із ремонтними роботами, повідомляє «Київавтодор». Та діятиме у першій та другій смугах у напрямку із проспекта Миколи Бажана до Наддніпрянського шосе. Обмеження триватиме до 6 години ранку 8 липня. «Київавтодор» просить вибачення за тимчасові незручності, пов'язаних із виконанням ремонтних робіт. Новий дитячий садок відкриють на вулиці Бориспільській у Дарницькому районі столиці. Він розрахований буде на 200 місць. Наразі там завершується реконструкція. А вже з 1 вересня тут розпочнеться навчально-виховний процес. Із 11 дитячих груп дві будуть інклюзивними. Дитсадок буде добре облаштований. Ігрові кімнати та спортивні зали, басейн, кімнати для навчання і відпочинку, комп'ютерний клас та музичний зал. Садочок був двоповерхова будівля, але вона не експлуатувала за призначенням там ані дня. Була там тимчасово використована як офісна будівля, потім орендарі з'їхали і десь там 5-10 років тут проживали особи без особового місця проживання. Цей садочок був реконструйований, розрахований на 210 місць на 11 груп. Будуть медичний персонал знаходиться, кабінет масажу для діток з особливими потребами. Що мається на увазі? Це дітки-колясочники. Для них буде відкрито дві інклюзивні групи, а також у нас будуть групи для діток з загальним нерозвиненням мовлення і для діток з затриманням психічного розвитку, тобто логопедичні такі групи будуть. Інклюзивні групи йдуть до трьох діток з проблемами. І всі інші дітки – це дітки з нормальним розвитком, бо інклюзія – це створення простору для всіх. А їм потрібне повноцінне і входження в соціум. І незважаючи на рекордний врожай яблук в Україні, вони подорожчали, повідомляє портал «Уніан». Так, від травня місяця соковитий фрукт зріс у ціні на 13,9%, кажуть аналітики компанії «Проконсалтинг», посилаючись на дані Державної служби статистики України. Причиною називають скорочення пропозиції фруктів осінніх сортів, а також зростання торгової активності в даній ланці. Зазначили, що станом на лютий 2019 року запаси яблук в Україні становили рекордні 280 тисяч тонн і це все завдяки рекордному врожаю. Нехай у вашому житті буде якомога більше власних перемог.